Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Зараз говоримо про те, що так, великодні свята наближаються. Чому не варто використовувати штучні квіти та коли почнуться перевірки точок їхнього продажу? Сьогодні в наших гостях говоримо про це з Ярославом Крисько, заступником директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради, та Олександром Малишко, заступником директора департаменту торгівлі та реклами Дніпровської міської ради. Я вас вітаю. Вітаємо. Пане Ярослав, почнемо з вас, почнемо з проблеми. Да. Штучних квітів. Ця проблема існує, зокрема, в нашій державі протягом останніх 25 років. З того моменту, коли в славнозвісні 90-ті на наших ринках почали з'являтися штучні пластикові квіти. Насправді, спочатку це виглядало дуже красиво, всі почали купувати, прикрашати, замінювати живі квіти на штучні, це все спочатку якомога більше і так далі. Проте, як показала практика, це виявилося великою проблемою. Проблема ця починається саме з виробництва, адже виробництво здійснюється в основному. Ці пластикові квіти до нас завозяться з Китаю, і дуже часто ті квіти, особливо ті, що продаються на ринках, вони без будь-яких сертифікатів відповідності. Тобто, з чого вони виробляються, де вони толком виробляються, ми не знаємо. Також потрібно особливу увагу звернути на процес транспортування, адже транспортування, будь-який вид транспорту має значний вплив на навколишнє середовище. Проте найбільшу шкоду для навколишнього середовища саме відіграє процес утилізації. Адже багато з нас, купуючи квіти, використовують їх, вони поклали, вони дуже швидко в нас вигоріли на сонці, фарба зникла, і ці квіти стають звичайним сміттям. Щороку комунальне підприємство «Ритуальна служба» Дніпровської міської ради з територій наших кладовищ, а також зі звалищ, які ліквідовуються департаментом екологічної політики Дніпровської міської ради, вивозиться загалом до сотні тонн з території нашого міста такого сміття. Особливу увагу слід звернути в місті ця проблема, тобто воно все попадає до полігону Правобережний комунального підприємства «Екодніпро» Дніпровської міської ради. Проте дуже часто в сільській місцевості таке сміття, воно спалюється. При спалюванні штучних квітів, звертаю особливу увагу, виділяється буквально вся таблиця Менделєєва. Під час спалювання радіус діоксинового забруднення досягає 20 кілометрів. Тобто, і забруднюється не лише повітря. Одного багаття? 20 кілометрів? До 20 кілометрів. Тобто, уявіть собі ці масштаби. Також під час знаходження цього декору, як можна сказати, як безпосередньо на могилі наших рідних, близьких, так і безпосередньо на ту купу сміття, до якого потім наші громадяни скидують ці квіти, осідає фарба, яка забруднює ґрунти. Також забруднюються підземні води. Тобто термін, і потрібно не забувати про те, що термін розкладання пластику, з якого виготовляються цей декор, становить від 100 до 500 років. Тобто використання в нас іде від декількох тижнів до декількох місяців, а термін розкладання саме безпосередньо вже на звалищі становить від 100 до 500 років. Що стосується взагалі? Завжди запитують, чи є альтернатива? Альтернатива завжди є. В першу чергу нашу пам'ять помершим ми можемо виразити саме в молитві.
ця молитва може бути як і вдома, так і в храмі, так і безпосередньо на кладовищі. Також останні роки на наших ринках, в наших супермаркетах почали з'являтися поминальні свічі. Ось, наприклад, я сьогодні з собою взяв зразок поминальної свічки. Тобто це вогонь у нас теж символізує, це є певна стихія і теж символізує, як і душа людська, символізує певну вічність. І от, в принципі, цей такого роду підсвічники, також вони мають, звісно, у нас все має вплив на навколишнє середовище, проте вони дуже довго використовуються і виготовляються вони зі скла та металу і, відповідно, парафіну. Тобто, також ми можемо завжди принести квіти в горщиках, ми можемо принести живі квіти. Вони теж недовго слугують, вони теж потім йдуть на звалище, але вони не мають такого впливу, як мають саме пластикові квіти. Вони не виділяють тої кількості шкідливих речовин, які виділяють штучні квіти. Відповідно, можна знову ж таки висадити квіти безпосередньо на могилці або поруч з нею. Тому я все-таки в черговий раз ми закликаємо наших громадян бути свідомими, берегти нашу планету, бути цивілізованими людьми. Як приклад, завжди може слугувати розвинені країни саме Європи та світу, де, наприклад, в Німеччині, то можна навіть отримати штраф за саме принесення пластикових квітів безпосередньо на місце погребіння. Тому все ж таки, давайте будемо свідомими, давайте берегти разом нашу планету, берегти нашу країну, любити нашу країну і любити нашу землю. Дякую вам. Пане Олександр, вам слово. Розкажіть, будь ласка, про діяльність департаменту так, щодо продажу штучних квітів перед великодніми святами. Департамент торгівлі та реклами зі своєї сторони спільно з комунальним підприємством «Дніпровські активи» напередодні пасхальних свят проводяться з метою зменшення відходів та їх шкідливого впливу на навколишнє середовище, проводяться заходи з виявлення фактів стихійної торгівлі, вуличної торгівлі, поминальну атрибутику, виготовлену з пластику. Хочу нагадати, що вулична торгівля на території міста здійснюється лише на підставі договору, який укладається з комунальним підприємством «Дніпровські активи». А «Дніпровські активи», в свою чергу, не укладають зазначені договори з підприємцями, які мають на меті здійснювати торгівлю, вуличну торгівлю поминальною атрибутикою виготовленою з пластику. Тобто таким чином ми намагаємося зменшити кількість даної пластикової атрибутики на вулицях, в подальшому на кладовищах. Здійснення ж вуличної торгівлі без договору передбачає за собою адміністративну відповідальність за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому ми паралельно проводимо рейди спальними районами, центральною частиною міста з метою виявлення таких фактів прирікаємо конституційної відповідальності виновних осіб. А щодо відповідальності, там штраф? Так. Штрафи передбачаються, якщо це фізична особа, громадянин, там невеликий штраф від 340 гривень. А якщо вже це посадова особа, юридична особа або фізична особа-підприємець, то розмір штрафу збільшується до 1700 гривень. Коли почнете робити такі перевірки, і чи почали вже в місті з'являтися такі точки продажу, візуально? Наразі
Я до сьогодні ще не бачив таких точок, проте за 2 тижні до Пасхи вони почнуть з'являтися, і ми будемо активно, якщо нічого не зміниться в державі, будемо активно проводити рейди цими місцями. Як багато рейдів планується, як часто? Ну, цей термін невеличкий. Аби майже щоденно будуть виходити інспектора групами і по районам перевіряти наявність таких фактів. За вашим досвідом, на яких локаціях, да, виникає така стихійна торгівля штучних квітів? Адже мені здається, що ці торговці знають, що не можна ними торгувати. Найбільше фактів здійснення саме вуличної торгівлі такою атрибутикою – це невеличкі ринки в спальних районах. Це можуть бути якісь риночки перед кладовищами. Це, на жаль, центральна частина міста, вулиці навколо центрального ринку. В місті ці всі об'єкти ми знаємо і систематично їх перевіряємо, намагаємося зменшити кількість здійснення такого виду діяльності. Якщо небайдужі містяни побачать таку локацію вуличну і захочуть допомогти вашому департаменту, куди звертатися, як розповісти? Існує гаряча лінія Дніпровської міської ради, вона працює цілодобово, вони приймають всі заяви, які в подальшому моментально передаються на департамент профільний. Ми реагуємо в межах своїх сил, намагаємося допомогти людям вирішити цю проблему. Я дякую вам. Пане Ярославе, до вас ще буде кілька питань. Скажіть, будь ласка, якого, на вашу думку особисто, якого закону в Україні не вистачає, аби з цими штучними квітами нарешті покінчити один раз і назавжди? Наразі, ви знаєте, зроблено зі сторони міста, зроблено все, тобто обмежено ще з 2017 року, в нас заборонена вулична торгівля саме пластиковими штучними квітами. На законодавчому рівні нам не вистачає, адже в нас на сьогоднішній день є проблема продажу таких квітів у роздрібній торгівлі, саме в мережах супермаркетів, магазинах, на території ринків і так далі. І друге, це, напевне, як досвід Німеччини, це саме покладання таких квітів безпосередньо до місця поховання. Тому наразі було б доцільно, але знову ж таки, ми зараз переживаємо, наша країна переживає надзвичайно складний час. Це справді для кожного з нас випробування, і все ж таки будемо сподіватись на свідомість наших громадян, що особливо в такий час ми повинні бути максимально згуртованими, свідомими і максимально відповідальними за навколишнє середовище. Дякую. Так. А скажіть ще, в зв'язку з тим, що наразі в нас війна і з поставками за кордон не зрозуміло, якщо ці квіти, більшість так завезені з Китаю, то можливо зараз їх будемо менше спостерігати зменшення, але знову ж таки склади на складах, можливо, вони залишилися, і є певне виробництво вже на території України. І тому, але все ж таки, в першу чергу, ми будемо сподіватися на відповідальність наших громадян, наших мешканців. Пане Ярослав, якщо так сталося, що людина вже купила ці штучні квіти, трохи розкалилася і хоче хоч якось допомогти, яка є альтернатива утилізації? Чи можна ці квіти, наприклад, після тижня перебування на могилі прийти забрати та кудись їх віднести? Наразі так, наразі немає альтернативи, тому що
на території нашої держави ще немає сучасного сміттєпереробного комплексу, і відповідно тому фактично, ну, вже купили, то вже потрібно віднести їх до сміттєвого контейнеру, та й все, і більше цього не робити. Ну, в місті справді легше з цим. А то селах так, там в селах просто... так, тобто дуже багато випадків, коли просто поруч з складовищем цей всей мотлох, це все сміття, воно просто спалюється. До речі, може вам відомо, які хвороби може викликати цей дим? В першу чергу це є хвороби дихальних шляхів, і зокрема таким небезпечним фактором те, що діоксинове забруднення у нас викликає розвиток онкологічних клітин, тобто і відповідно розвиток ракових онкологічних захворювань. Тобто давайте берегти і своє здоров'я також. Дякую вам. Тож давайте справді не труїти себе та людей, адже зараз і так ми втрачаємо найкращих з нас через війну, через окупанта в Україні. Давайте хоч трошки допомагати і в цьому році справді бути відповідальнішими і берегти наше навколишнє середовище, нашу гарну та неповторну країну. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Ярослав Крисько, заступник директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради, та Олександр Маличко, заступник директора департаменту торгівлі та реклами Дніпровської міської ради. Говорили про штучні квіти, які незабаром заполоняють наше місто, але цього не станеться, бо будуть робитися перевірки і на таких порушників будуть складати адмінпротоколи, вони понесуть відповідальність. Я дякую вам за увагу. З вами була Анна Грапончук, телеканал «Відкритий». Дякую, що були з нами. Все буде Україна!